Ідея стрьом, ну погнали. Пахнуть, просто нервно курить в порівнянні з Авдіївкою. Герой цього випуску воїнів, заступник командира 3-го окремої штурмової бригади Максим Жорін. У цій розмові ви почуєте, в чому успіх рекрутингової кампанії? Як стоїть командирам у вазовських підрозділах? Та чому третя відрізняється від більшості бригад зсу? Ніхто з військових не каже, що економіка має зупинитись і всіх чоловіків мають забрати. Це маніпуляція. Бої завжди, втрати росіян, як змінювалася ситуація у напівоточеному місті, то найважчі дні найкривавішої битви цієї війни. Я реально бачив, як вони просто інколи падають від того, що не можуть йти. В нас було чітке розуміння, що ні в якому разі не можна допустити знов Азовсталі. Це воїни полетіли. Я розумію всю боль від усвідомлення того, що там молоде покоління українців. Так чи інакше буде гинути. Пан Максиме, вітаю! Вітаю вас! Ви приїхали до Києва перші враження. Враження існування двох окремих світів. Коли ти їдеш з сходу там, в сторону столиці да, Києва, умовно, то ти е сідаєш в машину в одному світі, а виходиш з машини в іншому абсолютно світі. Е я не скажу, що мене. Відчуваю якісь негативні емоції стосовно того, коли заїжджаєш в Київ, і тут бачиш, як всі відпочивають. Хоча, хоча знову ж таки, е дивлячись, після яких подій ти все-таки їдеш в Київ з різною емоцією, ти приїжджаєш там. Якщо було умовно спокійно, то безумовно тобі там, трохи легше, простіше це сприймати. Якщо ти після двох місяців в, в Авдіївці їдеш, то ну, трохи складновато усвідомити, що. Ось є ось такий простий світ, де всього цього нема, де нема стільки смерті, де нема стільки проблем, де нема стільки втрат, і взагалі інша, інша атмосфера. Проте мене абсолютно не дратує мирне існування Києва. Мене не бісять існування кафе, закладів, в яких відпочивають люди. Але я вважаю, що ну точніше, мене точно дратують конкретні вчинки, події, люди. Які абсолютно невдячно використали і використовують, продовжують цей час, який в них є, тому що фронт тримається на безглузде, абсолютно життя, яке не, нічого не приносить на користь країні. Ось це мене бісить. А то, що в свій вільний час хтось відпочиває, взагалі в мене питань немає. Ми записуємо це інтерв'ю на другий день після того, як Верховна Рада в першому читанні все таки проголосувала дуже багатостраждальний закон України про мобілізацію. Я хочу, щоб ми потім пройшлись по окремих пунктах цього законопроекту. Але зараз загалом ваше враження від цього закону добре, що він є, але не треба покладати великих сподівань, що на наступний день щось зміниться після втілення після голосування да за цей за цей закон. Я не чекаю від цього суттєвих змін, якихось кардинальних, ну тому що я їх в цьому не бачу, в принципі. Але це добре, це безумовно плюс, це в кращу сторону, принаймні, принаймні в кращу сторону кроки. Хоча до реальних результативних, якихось ефективних рішень і змін цей закон поки що ще далеко. Норми про відповідальність громадян, які не хочуть мобілізовуватися, їх винесли в окремий законопроект. А водночас там йде мова про такі види покарання, як позбавлення водійських прав і штраф на рівні 25 тисяч. А на вашу думку, чи дієвий це механізм і, взагалі, чи можна таким способом якось впливати на людей? Е, можна. Треба не забувати, що існують два види мотивації. Є мотивація позитивна, коли людям кажуть, що Ну, Пояснюю, чому людина відчуває там, свою необхідність, коли людина от, відчуває цю позитивну мотивацію, заради чого, чому от, всі, всі ці речі. є негативна мотивація. Це щоб людина бачила, а що буде, якщо да, він от, буде непорядно себе вести і там, не виконувати е, якісь норми. Я вважаю, що такі обмеження треба робити обов'язково. Е, я вважаю, що чоловіче населення. Треба обмежувати навіть більше, ніж зараз є в законі. І я вважаю абсолютно смішними штрафи, які там є. Ну, це несерйозно взагалі. Наприклад, які обмеження могли б бути дієвими, крім позбавлення водійського посвідчення? Е, та я вважаю, що чоловік е, має взагалі е, будь-що, починаючи від карток банківських і закінчуючи взагалі там, зверненням до якихось. Організація, служб, структур, все це має бути відкрито для нього тільки після того, як він став на облік і знаходиться на цьому. Пройшов, і знаходиться на цьому обліку. Це не говорить про те, що він має обов'язково служити. В нас же ж, взагалі, до служби ще, да, до потрапляння в армію. У нас величезна проблема в тому, що обліку немає. І саме тому там приходиться когось ловити саме тому приходиться брати в армію тих, хто є, а не тих, хто потрібен армії. Тому починається весь цей процес саме з обліку. Всі чоловіки мають стати на цей облік, показати, хто в якому стані, де він знаходиться, які в них професії, які в них здібності, фізичний стан і все інше. А вже після цього далі вже будуть вирішувати, хто з цих чоловіків на сьогоднішній день дійсно потрібен армії. Так от починати ще треба з обліку і обмежувати треба саме і впливати на саме на етапі ставання на облік. Бронювання. А ви писали у своїх соцмережах пост, вас обурили працівники цирку, які належать до певних підприємств, які підлягають під бронювання. Взагалі, чи потрібна нам ця норма? Безумовно, бронювання потрібно. А, цирк це більше, ну це іронія. Ну, це взагалі я не знаю. Це, не те, що, це, це не те, що мене обурило. Ну, цей абсурд. Ну от просто, просто абсурд. Е, бронювання, безумовно, мають бути. Обов'язково вони мають бути. Е, але вони мають спратись на в першу чергу реальну необхідність людини, професії, посади для держави. Цирк є такою. Ну. Ну, думаю, думаю проіснуємо якийсь мою час думку, з, от, з закритим, непрацюючим або обмежено працюючим цирком. Але є дійсно ціла купа професій, які насправді потрібні країні. І всі ж розуміють, не треба. Дуже люблять перевертати слова там військових, що о, та як же економіка? Та ніхто з військових не каже, що економіка має зупинитись і всіх чоловіків мають забрати. Це маніпуляція, от, трусов, да, на яких сьогодні чомусь дуже багато. Звертають уваги, але кожен військовий абсолютно чітко розуміє і усвідомлює, що окрім військових, в цій країні мають бути люди, які будуть працювати, окрім військових, в цій країні мають бути люди, які займають стратегічно важливі посади не в армії, а абсолютно в інших сферах, в економіці, там, в будівництві, де завгодно. Ну, їх багато. Їх нескладно визначити абсолютно ті, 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 що потрібно. І для цих професій, які дійсно необхідні державі. Вони мають бути, мають мати можливість бронювання. Зараз дискусія дуже активно розгортається навколо віку мобілізації. Зараз ми говоримо про 25 років, водночас... Не люблять мене за за мою думку по з приводу віку по мобілізації. Керівник фонду поверне живим. Тарас Чмута сказав, що мобілізовати потрібно з 20 років. Водночас у Фейсбуці, в і деякі військові говорять, що коли ми починаємо говорити про 20-річних, це наче гра людського ресурсу проти людського ресурсу, в якому ми завідомо програємо. Бо нас ну в кращому випадку 40 мільйонів проти... То 140 мільйонів. Ні, це не так. Це взагалі мова не про перегони в кількості ресурсів. Це розмова абсолютно про інше. Будь-хто е, хто був на лінії фронту, скаже, що є величезна різниця між тим, як воювати і командувати підрозділом, в якому відносно молоді люди, і як воювати і командувати підрозділом, в якому мужички за 50. Ну, виконати задачу. Вони, вони красавчики. Я реально бачив, як вони просто інколи падають від того, що не можуть йти. В когось там ноги відказують, в когось тиск підіймається. Вони намагаються виконати задачу. Вони намагаються там щось зробити. Вони, до речі, дуже класно утримують позицію, тому що вони рідко хочуть кудись втікати, бо їм складно бігати. І вони, от в обороні, але ж є ну купа задач, які для них просто фізично складно даються. Це перше, а друге це е, психологія. Вона інша. У дорослої людини в такому віці і у молодої людини абсолютно різна енергія, абсолютно різний підхід, різне сприйняття. І я, да, я потрапив в армію в 23, здається, роки. От. Я пам'ятаю себе. Я розумію, що навіть зараз я вже не настільки енергійний, як я був 10 років, там, да, 8 років тому. От, вже, вже не тайний. Це не залежить від людини. Ну це просто так складається. І молоді люди в цьому віці, вони з іншою енергетикою. Вони інакше воюють, вони інакше підходять до, до питань. Я розумію, я розумію всю боль від усвідомлення того, що там молоде покоління українців так чи інакше буде гинути. Так, це погано, так це ну, цього б не хотілося. Але в нас умови взагалі в нас питання майбутнього нашого існування. І в цьому я вважаю, що я взагалі вважаю, що Україну може врятувати українська молодь. На неї я дійсно от е, дивлюсь з е, позитивним прогнозом, тому що вони е, виховали, виховались, вони виросли на інших е, взагалі прикладах. вони… Це та молодь, яка вже побачила війну. Вона ну, це та молодь, в яких воювали батьки, рідні, близькі. Це ті люди, які поруч з собою вже бачать от те, як має насправді виглядати українець. Це ті, хто бачили, що у Україні є ворог і як він виглядає. Їм вже не треба цього пояснювати. Моєму сину вже не треба пояснювати, хто ворог нашої країни. Він це і так вже знає. <кій> Тому я за те, що воювати. Подобається нам, це, чи не подобається, але має воювати молодь. В тому числі, не тільки молодь, але й в тому числі. Як ви ставитеся до думки про нераціональне використання ресурсу загалом в українській армії і про аудит? ну от Умовно, 50-річних в піхоту, 20-річних в штурмовики? Е та так же ж не визначиш, не можна просто по віку це розпреділити. Безумовно, є, інколи в армії ми стикаємося з там, не зовсім зрозумілими рішеннями, які, частіше за все, є похибкою бумажного життя армії. Ну, тобто, частина армії досі продовжує жити в паперах і в бюрократії і отак поділив, отак математика, отака кількість, все. І... Типу, воно має їхати, uh -huh. а в реальному житті так не відбувається. В реальному житті з особовим складом треба працювати. В реальному житті е, потрібен реальний існуючий сержант, а не просто людина з, е, з ВОСом, або якого називають сержант. І від цього залежить взагалі життя всього підрозділу. Купа таких деталей, е, які насправді вирішують самі на своїх рівнях, ось ці проблеми. І розподілення людей, і застосування їх, і використання їх можливостей та професій, всього іншого. В нас же є штурмовики і немолоді. У нас є штурмовики і дівчата. І всі вони однаково виконують свої обов'язки, виконують свої задачі, тому що вони можуть їх виконати. Ми, як командири, бачимо, що так, ця людина може виконати цю задачу. І вже в другу чергу ми дивимося, в якому вона віці або там. Хто вона, чим вона до цього, до цього займалася? Якщо людина хоче і вона може, то вона буде там, вона буде цим займатися. Питання, ось в тому, що ми, українська армія не позбулася досі багатьох проблем радянської армії. Ну це факт. Да, ми, ми намагаємося з цього виходити. Дуже багато командирів польових зараз виросли і стали там командирами батальйонів, командирами бригад. Але я б не кидався словами, що ми вже повністю виросли з радянської армії. На жаль, це поки що не так. І це стосується в тому числі і розподілення, і використання ресурсів. Тобто, професійному військовому, який за ці 10 років війни, умовно з 20 до 30 виріс до рівня натівського офіцера, йому ще досі складно зайняти командирську посаду. Все залежить від того, де він знаходиться. <кій> ну, наприклад, якщо ми говоримо про наш підрозділ. То для того щоб стати і вирости командиром, в тебе немає жодного іншого шляху, окрім як заробити спочатку авторитет на полі бою в піхоті, потім вирости до командира відділення на позиції командира відділення, доказати, що ти можеш бути командиром взводу, і так тільки він починає рости далі. Виключно людина, яка має професійні якості і повагу та авторитет серед особового складу, виключно ця людина буде зростати. Жодні інші знайомства, кошти, якісь там ще речі, освіта навіть. Все це не дасть тобі змоги вирости у нас в підрозділі. Середньостатистичний образ командира у 3-й окремій штурмовій бригаді. Який він? Та українець. Звичайний українець. Ну, я розумію, що для декого ми виглядаємо як трохи там, інакше. Азов, третя угу. штурмова, усі ці там. Татуювання, бороди, але насправді в нас в нас є командири відділення, командири рот, це мобілізовані, це люди, які потрапили до нас через навчальні центри, і вони потрапили по мобілізації. І вони виконують свої обов'язки не гірше за тих, хто там прийшов трохи раніше за них. Ну насправді я не знаю. Мені складно описати. Ну прям візуально цей… не візуально, хоча б набір рис, якими володіє ця людина. Тоді, якщо ми говоримо про рису, то це людина з твердим характером і з мотивацією. Це дуже важливо. Ну, це дуже загально. Ну так, ну, да, як я вам звужу ще більше. Добре, демобілізація 36 місяців. Відразу почали говорити, що це політичний популізм, і що це було б можливо, якби цей закон був ухвалений торік. ваша позиція? не можна, не можна. Хочеться, всім хочеться додому, і мені хочеться, і всім іншим військовим хочеться. Але не можна. Цього робити просто на сьогоднішній день не можемо. Ми не можемо собі дозволити демобілізації в армії. Так, да, ми можемо говорити про там, спроби поліпшення служби да, за рахунок ротації, за рахунок поповнення. От все з приводу цього можемо говорити. Але демобілізація до закінчення війни. Я вважаю, це взагалі буде злочин. Угу. А як тоді відпочивати? Відпустки. І після війни. Мобіль... Ну, такі, такі реальні. На жаль, я ще раз, я от, повірте, майже більшість військових, в тому числі і контрактників, і, і добровольців. Всі вони десь у себе в голові думають або мріють, або там, бажають. Колись все ж таки піти з армії і хочуть, щоб це був визначений срок. Ну тому що людині так легше жити, коли ти розумієш, коли в тебе є визначені терміни, коли ти розумієш своє майбутнє, можеш спробувати його спланувати. Але ми такої розкоші сьогодні не маємо. Ми сьогодні маємо війну, в якій в нас і так достатньо складно з будь-якими ресурсами. А, і в одну з перших черг це людський ресурс. Тому так нам доведеться от, на виснаження пройти цей шлях. Нам доведеться всім триматись. І допоки ця війна не закінчиться, допоки ми не переможемо, про демобілізацію загальну взагалі там, в будь-яких рисах е е е, говорити не можна. Цієї норми немає в цьому законі, але все-таки мобілізація жінок нормально. Я, я спокійно взагалі відношусь. Я вважаю, що на сьогоднішній день е, я не бачу проблеми в, в тому, що там, жінка буде проходити службу в армії. Єдине, що я вважаю, що все ж таки е, краще формувати окремі підрозділи з чоловіків і з жінок, ну, тому що легше управляти і командувати в таких підрозділах. Тому, що Завжди хочеться нам не хочеться, які б ми там на голову сьогодні собі толерантні ідеї не одягали, але є, є от реальний світ, в якому е жінка завжди буде, е їй буде складнувато да, командувати чоловіками. В ту ж чергу, чоловіку завжди дуже складно поставити, наприклад, ризиковану задачу. Жінці, тому що він завжди відчуває цю відповідальність, це не тому, що він вважає слабкішою або ще щось. Ну так ми ставимось до жінок. Тобі хочеться її там зберегти, тобі хочеться її захистити, а тобі треба їй поставити задачу, з якої ти розумієш, що не всі повернуться. І це є складність. І якщо він зможе уберегти її від цієї задачі, він, скоріш за все, це буде робити. Тому, якщо ми говоримо і про, про службу в армії, то Якщо формувати окремі підрозділи, взагалі огонь. жінки можуть спокійно виконувати задачі. Якщо їм трохи ще потренуватись і понавчатись, то інколи вони навіть можуть виконувати важкі бойові задачі на рівні з чоловіками, а іноді іноді і краще. Якщо ми говоримо про обов'язкову мобілізацію жінок, то думаю, не на часі. Ну ще от на щастя, на щастя ми до цього етапу ще не дійшли. Але ось таке, ми говоримо про те, що армії потрібні нові люди, в тому числі щоб формувати резерви. Третя окрема штурмова бригада стала першою, хто показав приклад крутої рекрутингової кампанії. Потім за вами підтяглася та бригада спецпризначення Азов НГУ. Чому вашим двом бригадам вдалося, а держава із наявним ресурсом і доступом до цього ресурсу ну, не може зробити таку круту кампанію, щоб всі хотіли? Uh... Ну, в першу чергу це наявність бажання. А по-друге, це наш е, життєвий досвід, який нас навчив завжди спиратись і розраховувати виключно на себе. Тому у всіх питаннях, де в нас є, наприклад, проблема, да, там нехватка ресурсу, нехватка людей, нехватка ще чогось. Е, ми не чекаємо, коли от в статуті написано отак: от от, да, або там нам сказали там чекати, або є розподілення, і будемо чекати там людей. Нема людей, будемо сидіти. Ми не звикли до такого життя. Ми звикли до того, що не вистачає людей думай, де їх брати, і ми це зробили. Ми придумали. В нас був досвід ще раніше, там з Азово в плані роботи. В цьому напрямку. Єдине, що зараз там в третій штурмовій, безумовно, це взагалі на іншому рівні, і в питанні рекрутингу, просто багато хто думає, що рекрутинг це просто там борди на вулиці і номер телефону, по якому можна подзвонити. Але насправді це величезний комплекс, в який обов'язково входить, в тому числі і робота нашого підрозділу. Тобто підготовка, це теж частина нашого рекрутингу. Результати на полі бою, які ми показуємо, це теж частина нашого рекрутингу. А потім, звісно, до всього цього ще додається там, дійка якась, соціальні мережі, борди, люди, які зустрічають, люди, які допомагають. Да, ну, це ж теж окрема робота. Дуже багато людей в армії в армію не потрапило, тому що вони в певний час прийшли сказали, хочемо служити. І їм сказали, ми вам передзвонимо. і люди... Та, типу, ладно, ну і все, ну тоді я не піду. І там хтось поїхав, хтось там просто пропалило бажання, в когось ще щось. В нас же, якщо ти прийдеш, тобі підскажуть, допоможуть. і абсолютно, Навіть якщо питання в тебе є, якісь, які не стосуються безпосереднього оформлення, але вони тебе гальмують там, да, або в тебе є сумніви, то ми тобі даємо можливість піти на тестовий тиждень. Подивися для себе вирішує, готовий ти чи не готовий. Тестовий тиждень прийшов, і з нього, як правило, Частина людей завжди залишається, йдуть, продовжують служити. Тобто це величезний комплекс, який розгорнутий, який працює. Не весь його видно так, от одразу на, на фасаді. Але це дуже багато роботи, які, якої ми провели і пройшли у вигляді свого досвіду, і реалізували. Сьогодні насправді, окрім третьої штурмової і Азову, є ще бригади, які намагаються це робити. Ну, просто що поки що в них. Виходить, трохи складніше не так потужно, як у вас. Чи намагалася до вас потрапити якісь російські ФСБшні шні консерви? Постійно. Постійно. Чи в Азові це відбувалося? І втретє штурмові вже відбувалося. Так що це раніше відбувалося, я розумію. А зараз, коли йде такий масовий рекрутинг, і ну чи вдається цих людей якось ідентифікувати і відсіювати на етапі співбесіди? Ну є на, на етапі співбесіди дуже рідко. Це прям ну, повним дебілом треба бути, щоб тебе на цьому рівні вже е, спаліли. Але був і такий. Ну реально був такий, який прийшов, е, хотів оформитись. Все і просто взяв і показав, що колись він ще й проходив службу в ДНР. Ага. Ну от просто у людина такого розвитку була. А, а він він не Пробу. намагався говорити, що він покаявся. Усвідомив. Ну, все, все це було, але далі ми його віддали відповідним службам, і вони займалися. І в Вторі даді знали, що в нього дійсно були ті, хто його відправили, ті, хто йому ставили задачу. Ну просто він дебіл, і отак от її виконав. І є ще частина тих, хто навіть. Вже там намагалися оформити. Справа в тому, що сьогодні для того, щоб оформитись, окрім того, що ти там проходиш Фізо, перевірки і різні речі, є обов'язкові ще перевірки взагалі людини, да? хто вона, де вона була, де вона працювала, де вона жила, зв'язки над всім цим постійно працюють. Плюс є Внутрішня служба безпеки, плюс є Служба безпеки України, є в Збройних силах підрозділи, які цим займаються. Ну, тобто, виявляти їх можна, періодично це відбувається. Бажання таке у ворога постійно є. Авдіївка. Накази не обговорюються. Можливо, через 10-15 років ми по-іншому будемо дивитися на цю битву і взагалі на всі битви, які зараз відбуваються. Але все-таки, коли це сталося, Авдіївка вже була напівоточена. Чи варто було, на вашу думку, було заводити настільки боєздатні підрозділи в Авдіївку? На тому етапі, коли ви туди зайшли, пацани, за, за цей будинок! Фіт з двору в підвал! Вам Стаглін дали! Да. Взяв Сталін! За синю будівлю вхід з двору в підвал зразу! На сьогоднішній день, мабуть, е саме кривава кампанія взагалі, сама складна кампанія, яка випадала нам на долю. Це реально було дуже важко. Обговорювати, чи треба було це робити, чи не треба, ну, я не можу, тому що я не знаю, який був розклад і плани у старшого начальника. Я не знаю, як планувалося, я не знаю, що з цього плану не вийшло, або, або можливо, все вийшло, можливо, так і планувалося. Чи могло бути інакше? Ну можливо, могло бути. Нам була поставлена задача. Вона за час нашого перебування там декілька разів. Там трохи змінювалась. Там на початку були одні задачі. Коли ми зайшли, обстановка суттєво відрізнялась від тієї. Яка була при постановці нам першої задачі, тому далі все почало змінюватись. От. Складна історія. Тобто, це... Коли ви заходили, вам сказали, що ну, розклад сил один. А коли ви зайшли, ви побачили іншу ситуацію. Там, вона вочують роз... була гірша. Не тільки розклад сил, а в тому числі і лінія ЛБЗ, да? лінія бойового зіткнення і кількість противника, і хто цей противник, і ну, дуже багато аспектів вони. На час нашого заходу а, вже змінилося. Але треба розуміти, що динаміка подій, яка відбувалася там, була така, що за добу в тебе мінялося взагалі все, в тебе повністю мінялося а, ландшафт бою, в тебе взагалі мінялося все. Тому м, тут те, що на момент постановки нам задачі да, там, за добу а, і на той час, коли ми зайшли, то обстановка вже відрізнялася. То тут, безумовно, це там спланувати було складно. Але з, умовно, скажемо, да, там, відносно правильних рішень, це те, що очевидно були намагання з нашої сторони адаптуватись, а не впиратись лбом. Да? І це дуже важливо, тому що інколи українська армія теж. Наступає на ці граблі і намагається воювати як російська, хоча ми собі такого дозволити не можемо. Коли стоять любою ціною, ну це сьогодні не для нас. Так, нам треба тримати кожен клаптик землі, нам треба боротись кожен метр, все. Але треба рахувати не на сьогодні, а на майбутнє. От е, тому, якщо говорити про Авдіївку, я не знаю стратегічного задуму, я не знаю всього розкладу сил. В тому числі і нашого, який був, і який був Генеральний задум. От, але є, як є. Сьогодні для 3 штурмової це найскладніша і найкривавіша кампанія, взагалі, яку ми пережили. Це було... Який для вас був найважчий день? О, це, мабуть, вже, вже останні дні перед, перед виходом. Я зараз не пам'ятаю, як, яка ця дата була, тому що ну, сон це взагалі. Там, про це ми нічого не знали. В нас були ситуації, коли е, люди втрачали свідомість від е, перевтоми. Ми думали, що вони 200, тому що людина просто йшла і впала. Все. А потім, коли їх знаходили, то виявлялося, що просто людина втратила свідомість через те, що вона була перевтомлена, через те, що вона там сьому добу не спить, воює, відбиває штурми, і люди просто так от падали, тому що не могли взагалі рухатись. Найскладніше, мабуть, останні дні. В нас нам досить складно вдавалося. У нас одночасно декілька наших груп були в оточенні, плюс нормально управляти боєм тобі не давали каби, тому що вони завжди, ну. По 100, по 120 кабів за добу ти постійно втрачаєш управління, ти постійно втрачаєш зв'язок, і ось все це, все це було складно. Останні дні були найважчими. Вихід наших груп з там, тактичного оточення, проривання їх, об'єднання груп разом, вихід, при цьому, при цьому люди вже просто ну, ледь на там на, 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 на ногах тримаються. Останні дні саме в Авдіївці, мабуть, були найскладнішими. Ну І Орловка Потім теж така історія була невесела. Хочеш, не хочеш, але Авдіївський коксохім. І Азовсталь, ну будеш проводити паралелі. Е, ви були, ну ваші бійці третього ШБ, групи е, були на Авдіївському коксохімі. Чи було тоді у вас е, відчуття дежавю? Тому що тут, от в Києві, коли ти сидів, читав новини, е, спілкувався з якимись військовими і, і розумів, що наші на Авдіївському коксохімі, ну просто здавалося, що зараз все повториться. А, в нас було чітке. Розуміння, що ні в якому разі не можна допустити знов Азовсталі. Ось це ми розуміли абсолютно всі. І це було як останні дні стержневою такою місією, задачою не дати повністю відрізати і оточити. Безумовно, що повного повторення з Азовсталлю не було б, ну тому що інша обстановка, інші сили і все, і все таке. Але при цьому, от навіть хлопці, які були в Маріуполі, які. Повернулись з полону, яких які повернулись на гвинтокрилах, то навіть вони кажуть, що ну бої в Авдосі не порівняються взагалі з чим. Навіть в Маріуполі таких вуличних боїв не було, як те, що відбувалося в Авдіївці. Тобто ті, хто прийшли за Всталя, і вони сварілися від того, що побачили в Авдіївці, да. Ось так. Ви нещодавно, до речі, опублікували посилання на фільм про те, як летіли mm -hmm. на Азовсталь. На ви написали, що було дуже стрьомно, але ви на це пішли. Ну, це цитата конкретної mm -hmm. людини, яка, на жаль, загинула. Це друг мій. Він був командиром першого десанту. От, ми його готували. І він перший був, хто мав взагалі. Перевірити, провірити. Він був першим, хто туди полетів. І я просто в Києві ми з ним зустрілися. Я говорю, що є отака. Він сам з Маріуполя був, я говорю, отака така от тема. Я говорю, можемо спробувати. І він каже мені: ну, ідея стрьомна, ну, погнали. Угу. Отак от, от, в Авдіївці був якийсь такий момент, чи така операція. Якщо не можна про неї розповідати, то ну, не розповідайте з деталями, але чи був такий момент, коли хотілося використати от знову цю фразу? Ні, не було. було. Були просто ти трохи в іншому режимі живеш. Насправді, там, десь на сьомий-восьмий день, э, психіка і мозок переходить в стан, коли. Ти спроможний виключно на рефлекторні якісь рішення та реакції, і все. Всього іншого, якихось там глибоких думок, роздумів, на все це майже часу немає. Все це приходить потім, коли ти перший раз поспав, прокинувся, і тоді ти вже от, що це було? Ось отак от. А в самому потоці всіх цих подій ти, ти не маєш часу на, на все це. Ти постійно реагуєш на, на події, на зміну обстановки, на динаміку, на дії ворога, на свої дії. І ось, саме в потоці цих подій, принаймні, в мене не було, щоб я сидів там, щось порівнював, пригадував або ще. Ну або я не пам'ятаю цього не... В лютому лунала цифра 47 тисяч втрат росіян вбитими і пораненими. Чи змінилася? Я думаю, воно більше набагато. Втрати, які вони понесли в Авдіївки, вони божевільні. Ми дійсно можемо говорити, і це буде правда, що росіяни не чутливі до своїх втрат, але насправді вони просто вони чутливі, але безумовно набагато менше, ніж ми. І Авдіївка для них далась такою божевільною ціною. Ну, такі втрати вже за перший тиждень було зрозуміло, що Бахмут просто нервно курить в порівнянні з Авдіївкою. Втрати, які вони несли, вони, ну, просто їх, їх важко уявити. Особовий склад, техніка, і це щодня, просто щодня. От от, трупи, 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 трупи. І вони не закінчуються. Тому я думаю, що втрати за всю от, компанію під час Авдіївки в них вже набагато більше. Виключно ми там, да, своєю бригадою це зафіксовані. Це те, що потрапляє на фото та на відео. Те, що можна да, показати, втрати, які ми нанесли ворогу, це три тисячі особового складу. От. А, а тепер представте, скільки їх загалом від е, всієї там, нашої роботи. Безумовно, це там. Цього виявилось недостатньо для того, щоб збити його плани повністю. Але там динаміку ми збили, да, втрати відчутні для них збили. Я все одно вважаю, що основною нашою задачею завжди першою має бути це знищення ворога. Далі ми вже там все інше можемо планувати. Але перше, чим ми маємо займатися постійно при будь-якій задачі, при будь-якій можливості. Це знищення ворога. Рано чи пізно він стане чутливий до своїх втрат. Перехоплення росіян. Якщо ви говорите, що у вас все було більше так на автоматизмі, на інстинктах. Що говорили росіяни? Що вони відчували, думали, робили в момент, коли були бої за Авдіївку? Що погрожували один одному, та й все, ну що вони в них звичайна історія. Ну ні, насправді це вже більше там під кінець, коли там вже навіть для них були втрати. Дуже великі, коли там в них відмовлялись йти. Але в них, звичайно, перше, що вони це вони завжди дурять старше командування постійно. Ми чуємо, да, ми бачимо, вони там доповідають. Все, ми дійшли зайняли, а Ми розуміємо, що нікуди вони не дійшли, і вони взагалі, ми їх бачимо, що їм ще ще дуже далеко, але вони там доповідають. Намагаючись вижити, що вони там якусь задачу виконали. Або ще дуже мені подобається, як у нас там є такий як приклад духа. малой на связь виходив і просто дві години розповідав другому своєму кінту, що зараз, зараз, я вже поруч, я вже поруч, а ми його бачимо, що він просто на іншій вулиці в домі сидить і навіть не виходить з нього. І просто каже, йому там: держись, братан, ми скоро будемо. А вони нікуди не збираються взагалі йти. І ми ще сміялися, що якщо виживе цей кент його і повернеться до нього, то мало навіть сподівається, що з цієї групи ніхто не залишиться. Ну, в них, в них все просто. Вони постійно обманюють старше, старше керівництво, вони постійно погрожують молодшому. Це взагалі, особливо під час боїв в Орлівці, то ну, за день-по декілька разів ми просто чуємо, як. Два варіанти. Або просто йому кажуть: іди, або тебе в розход, або коли починають цю пісню: Ну там братик, я би не хотів, щоб з тобою щось случилось, Лучше піді, може, вийде. Ти ж знаєш, вернешся, тут вже нічого не останеться. Ну і такі у них постійно розмови. Але це ж нормально, не треба теж, знаєте, від цього радіти, що в них все погано. Для цієї культури це абсолютно нормальне спілкування і відносини соціальні. А, ось так. Після того, як ви вийшли, що говорили от ваші бійці, штурмовики, які пережили, у них рівень мотивації не зменшився. Люди втомились дуже сильно. Це повпливало. Я не скажу, що це безслідно взагалі для нас прийшло. Були ті, кому треба було дати відпочити. Були ті, з ким треба було посидіти, поговорити. Різні ситуації завдяки тому, що загальний середній рівень мотивації у нас в бригаді достатньо високий. То безумовно, там, мабуть, нам це целося легше, ніж в будь-якій іншій бригаді. Але ми теж понесли втрати. Ми теж, для нас це було нелегко, і в більшості випадків для нас дуже важливо, те, що у нас є в бригаді. От якщо говорити да, про внутрішній клімат, то в нас, наприклад, в бригаді працює лінія морально-психологічного забезпечення. Яка відрізняється від загальної е, військової. Да? Ми, наприклад, самі там, додали туди ще окремо людей, які працюють, реально працюють не на, не на бумажках, не фіксують стан людини просто, там, або статистику ведуть. А реально працюють, які їздять в підрозділи, які на стаб пунктах з людьми спілкуються, які збирають оцінку, хто в якому стані, кому треба більше уваги. Тобто, з цим всім ми теж всередині бригади обов'язково працюємо, тому що ми розуміємо, що стан е морально-психологічний, да, стан мотиваційний людини він дуже важливий для виконання взагалі задач і для всієї нашої спільної от, роботи да. В якій ми сьогодні е е живемо, тому не скажу, що це безслідно пройшло. Це важко далось нашим людям, важко далось штурмовикам, піхотинцям. От, але ну там де треба було комусь дали, дали відпочинок, де треба було з кимось поговорили. Все норм. Тобто для інших бригад, як це працює? У вас є люди, які спеціально їздять, спілкуються з різними батальйонами, ротами, і отак, наче беруть і витягують тих, хто на їхню думку ну у дуже психологічному. Як правило, не, не можна таку людину. Ага. 에, насправді відривати від підрозділу, хоча це здається першим правильним рішенням, одразу забрати його там з місця, де йому там uh -huh. щось з ним сталося. Але насправді ні, цього робити не можна. Людину треба залишати в підрозділі поруч з побратимами, але частково обмежити, наприклад, в задачах з високим ризиком. Він має залишитись в колективі, він має просто трохи видихнути, але він має залишитись частиною цього колективу. Він він необхіден своїй команді, своїй цій маленькій родині. Ну тому, що якщо взагалі людину вирвати, угу. то в нього планка їде насправді ще ще швидше, ще більше, і потім повернутися йому дуже складно. І так, в нас є люди, які безпосередньо в підрозділах працюють. Uh, є люди, які uh, їздять, об'їжджають, да є психологи, є uh, там, наприклад, та сама лекторна мотиваційна робота вона в нас теж постійно відбувається. Ну, коли є для цього можливість, Понятно, як там коли йдуть бої. Там це, це неможливо. Але якщо хоч якісь підрозділів там знаходиться на ротації або міняється, або має там вільний час, то з ним будуть все одно працювати, працювати з його мотивацією, з його проблемами. Ну, тобто, всі, всі ці речі, ми все ж таки намагаємось, хоч ми є штатним підрозділом Збройних сил України, але тим не менше ми себе вважаємо бойовою родиною. І відносимось всередині один до одного з, от, з заботою і з відчуттями, як до рідних людей. Це було одне із моїх питань. Чи відчуваєте ви свою певною мірою унікальність? І головні, те, що ви дуже відрізняєтеся від стандартних і старих бригад збройних сил. Ну, те, що відрізняємося, то ми, повірте, відчуваємо дуже сильно. Тому ну, <говори>, що ми часто стикаємося з нерозумінням. Да? Дуже важливо, що, наприклад, у нас в бригаді, якщо у бійця, звичайно, бійця, є власна ініціатива, щось він вигадав, або є якийсь план, або ідея. Він йде до свого командира разом з командиром слуха. Якщо командир, якщо це рівень цього командира, mm -hmm. то вони приймають рішення. Якщо це рівень вищого командира, то вони йдуть до наступного імпака. І ми це підтримуємо в, в армії. інколи ми стикаємось з тим, що ти приходиш з ініціативою з якоюсь, mm -hmm. кажуть, та пф, ти що. Он все їде, все працює, не треба. Це ще, це ще збирати когось треба, це щось там міняти доведеться. Якісь там ще речі. ну Навіщо взагалі? От просто залиште і все. Е, тому ми, безумовно, що ми відчуваємо в армії, що ми трохи відрізняємося від там, загальної системи. Але при цьому це все одно залишається. Ми також розуміємо повністю всю необхідність структурної дисципліни, і ми її не порушуємо. Е, Є відчуття того, що от ми живемо трохи інше по іншому, да але при цьому ми не випадаємо за ось ті рамки дисциплінарні, штатні там і всі інші, які є в збройних силах. Тобто, певною мірою секрет третьої окремої штурмової бригади в тому, що ви реагуєте на ініціативу, яка йде знизу, в тому числі, звісно, це обов'язково треба робити, тому що. Там дуже багато хороших ідей. Там є і дуже багато нехороших ідей, але ти це дізнаєшся тільки коли послухаєш, і тільки коли поговориш. Тільки тоді ти зможеш прийняти рішення, це чи це хороша ідея, чи з цим ще треба попрацювати, чи треба людині сказати, щоб вона взагалі перестала про це вслух говорити. Як взагалі відновлюються емоційно, фізично командири на найвищому рівні? Тому що ну, не може мені так здається, що Андрій Білецький поїхати у відпустку і забути, що є війна, і ви не можете не, не може. Більше того, родину багато Місяців він побачити не може. Відпочити, поспати. Все це буває розкошю для нас інколи. Відпочинок дуже простий. Мені насправді. Не те, що коротше, от мені немає чого жалітись. Я розумію, що в мене так чи інакше, так як я офіцер управління, то, наприклад, так чи інакше, навіть під час там, боїв там, і всього іншого, в мене є там задачі інколи там, в штаб з'їздити, інколи нарада з старшим керівництвом. І так чи інакше, ти там, або в Дніпро з'їздив, або в Харків з'їздив, або в Київ з'їздив. Так, це не відпустка, це там. Ти не факт що побачиш рідних людей. Але картинка в тебе вже помінялася. В той час, як у піхотинця, наприклад, і такої можливості немає. І для нього Краматорськ це Лас Вігас. Він просто поїхав туди, там, де менше прилітає, він походив по парку, попив кави. Все, ну це реально Краматорськ-Лас Вігас. Це ж. Я, люди їздять відпочивати ну, mm, туди. В Краматорськ. <laughs> ну, да, це такий курорт у нас. Там, mm -hmm. Тому що навіть Краматорськ це вже нічого собі, якщо вийде там спокійно поспати, відпочити, щось погуляти і, і випити кави. Ніякого там особливого відпочинку немає. Це якщо є можливість це відпуска. Але поки що за всіми ось, з всіми останніми намаганнями відпусток е, щось не складалося. От, е, а так, це інколи навіть примусово, е, примусовий відпочинок. Е, тому що якщо е, перегорить голова у всіх одразу. То далі це перестане працювати. Тому ми часто дуже робимо зміни. Ми один одного там. Якщо це бойове управління, то все ж таки ми намагаємось по черзі чергувати і управляти боєм для того, щоб хтось мог відпочивати. Тому що відсутність сна, там третя, четверта доба, і все, голова, вже ти вже не можеш приймати нормальне рішення, ти вже не можеш нормально працювати. Тому звичайний відпочинок у вигляді сна там і, хоч якогось відволікання, це, це є відпочинок, який ми собі дозволяємо. Ким важче бути у третій окремій штурмовій бригаді піхотинцем, штурмовиком чи управлінцем, який несе відповідальний за цих людей? Ну, управлінця, я взагалі б не порівнював. Не можна я, мені дуже не подобається порівняння управління і піхоти. Я розумію, що на в нашому випадку всі, хто управляє нашою бригадою, вони вийшли з піхоти, і всі ми були в окопах і всі ми були під обстрілами. І всі ми приймали, ну, майже всі там, частини, принаймні, приймала участь в штурмах особисто, все це там було і в мене, і все. Але мені не подобається порівняння, не можна порівнювати. Це абсолютно різні речі. Те, чим стикається кожного дня штурмовик, ну, я просто пишаюся тим, що вони роблять. Ну, вони красавчики, вони роблять ту роботу, яку не факт, що я б сьогодні вивіз. Але управління це інше, це інші якості, це інший ритм, це інші задачі, це інша відповідальність. І тому я б це взагалі не порівнював. А от порівняння штурмовика і піхотинця це безкінечна війна в спорах. Хто, у кого... кому, важче. Да, кому важче, у кого mm -hmm. більш важке життя, у штурмовика і у піхотинца. Е, Істини в цьому досі ніхто не знайшов, mm -hmm. але це як, вже, як філософія. Mm -hmm. Насправді, якщо серйозно, то сьогодні е, стою, з тими обставинами і з тими подіями на війні е, дуже часто різниця між штурмовиком і піхотинцем, вона мінімальна. Ну тобто, е, наші механізовані батальйони. Вони ходять на штурми, вони штурмують, вони просуваються вперед. Інколи наші штурмові батальйони закріплюються і утримують позиції. Е, да, там, хотілося б ремалювати собі образ штурмовика, який прибіг всіх вбив, ну і пішов відпочивати. Да. І так воно десь і має приблизно бути, але реалії інші прибіг, всіх убив. І залишився ще там на тиждень стояти і все, і нічого ти з цим не можеш робити. І він цей тиждень вже не відрізняється від там, механізованого батальйону. Uh -huh. Тому такі сперечання є: кому важче, кому легше. E, поки що ми відповіді на це питання не знайшли, але повірте, на курілках в підрозділах uh -huh. істина шукається. Є таке, що хочуть перевестися з піхотинця в штурмовики або навпаки, через те, що хтось вважає, що це легше. Через те, що легше ні, а, але таке пересування, певне, воно постійно відбувається. Хтось відчуває, що там, це йому ближче, хтось відчуває, що там хтось себе спробувати хоче, в когось там друзі появились, в когось ще щось. Ну, тобто, такі певні пересування, вони завжди відбуваються, і не тільки між піхотою і. Ну, механізованими батальйонами і штурмовими батальйонами те саме відбувається і з артилерією, і з танками, тому що в нас ж не тільки uh -huh. піхотинці. У нас в бригаді є і своя власна артилерія, і свій танковий батальйон, є і розвідка, і снайпери. Ну, дуже багато підрозділів, Там, радіорозвідка, радіоелектронна боротьба. Ну, купа підрозділів абсолютно різних. І така певна міграція всередині підрозділу завжди деяка є. Як у вас побудована система мотивації бійців? Це робота з особовим складом в першу чергу, і це приклад командира. Угу. Нагорода, відпустка. Е, ну, нагороди таке питання складне. Е, підвищення. Е, підвищення це може бути. Е, не завжди це люди сприймають як мотивацію нагороду. Тому що є випадки, коли ми своїм рішенням визначаємо, що друг. Ти тепер командуєш більшим, ну, тому що ми бачимо здібності, ми бачимо, бачимо результати. І насправді не завжди люди про це мріяли. Да, от я, наприклад, мені взагалі комфортно в армії було останній раз, коли я був командиром взводу. Ось угу. це місце, де мені взагалі все подобалось. Я все розумів. Мені от е, я знаю всіх своїх людей, я розумію, як їх захистити, що з ними робити. От мені подобалося угу. все, все, що почалось далі. Я вже так: і треба, то і то і треба. Ну і там щось займаємось. Що стосується нагород, е, ну складна тема, тому що дуже багато в армії дискусій з приводу справедливості нагород. Я кажу не про нашу бригаду, ну тому що ми залежимо все одно від державних mm -hmm. нагород, від там міноборони, від збройних сил, у них у всіх свої там вид нагород є. От. Але періодичні, і не скажу, що прям рідкі випадки нагороджень людей сумнівних. Вони, безумовно, так собі впливають на, на людей. Так, ну, значок отримали, ну здорово. Ну я не скажу, що нагороди є прям суттєвою мотивацією сьогодні, принаймні в нашому підрозділі. Так, ми всі там радіємо, якщо комусь там дадуть державну нагороду. Але це... По-перше, буває настільки рідко, що я їх, мабуть, на пам'ятці пам'ятаю, їх не також багато. От. Але при цьому ти там бачиш, що указом кожен день там є ціла купа людей, і про деяких ти розумієш, що там ну, точна міма. От. А тут, якби, є люди, кого б варто було нагородити, і чомусь там. Чомусь, чомусь це не відбувається. Але ж це частина подає на нагороду, якщо ми да. говоримо про державні. Да. Тобто, у... не, не всі нагороди подає частина. От, ви подаєте, і там хтось в офісі президента, так, мабуть, в Генеральному штабі, дивиться і може когось викреслити. Так. Ага. А, а як це працює? Якщо. Ну, працює так, що ми формуємо списки і робимо подання. Наверх від свого підрозділу далі його погоджує сухопутка, потім погоджує ГШ, потім погоджує Міноборони, якщо це державна нагорода. Mm -hmm. І потім вже е він подумається на самий верх. Але відповіді, як правило, ми взагалі не чуємо Зворотню зв'язку. Mm -hmm. ну, просто mm -hmm. ми відправляємо, відправляємо і там ну, пару раз нам прийшли, але цим так досить досить складно. Трохи легше безумовно отримати нагороду збройних сил, там від знаку головнокомандувача. Е з нею легша, да? uh -huh. От, Буває так, що і там без відповіді залишаємось, там без пояснення. Але, ну, в принципі, там як, якось вони, вони приходять. Але знову ж таки я говорю, я, е, насправді для я не знаю більшої нагороди сьогодні для бійця, ніж нагородна зброя. От uh -huh. нагородна зброя, це всі хочуть. Uh -huh. Всі заради цього прямо готові щось, щось робити. А, а значки, ну. Ну, ми mm -hmm. точно не заради значков. Mm -hmm. ну, точно це от, не про нас, не про нашу мотивацію. Є, добре, немає плівати. А, Орієнтовно, за що можна отримати нагородну зброю? О, Це складно. Дуже за подвіги на полі бою, як правило, або за е, рівень управління. Mm -hmm. от. Ми намагаємось завжди давати. Це теж буває надзвичайно рідко. нагородну зброю дуже складно отримати. Там складна, ще більш складніша процедура. Його видає нам там може видати Міністерство оборони. І коли там умовних чотири ствола на бригаду приходить. То ми всі за цих uh -huh. чотирьох людей радіємо, бо знаємо, що в нас ще чотири щасливі людини тепер uh -huh. з'явилися. Які от це та нагорода, яку вони точно будуть завжди любити, носити, і які будуть радіти. Але це об'єми такі, що там може інколи там два uh -huh. ствола прийти за півроку, інколи там чотири. Ну тобто, це, це не так, що можна було б там роздати всіх, хто цього заслуговує. Ні, з цим теж проблема. Але ось це точно чекаються. Ви сказали подвиг, і я відразу згадала вислів, що героїзм це наслідок чиїхось помилок. Зачасту так і є, насправді. Але ж е, справа в тому, що е, не існує планування, яке б ти зміг втілити на 100% на полі бою. Ну, я принаймні не бачив жодного плану в своєму житті, який реалізувався так, як його намалювали. Скільки б ми не планували, скільки б не планував. Про генеральний штаб, мабуть, не треба говорити. От ну, якщо мені хтось покаже план, який придумали, намалювали, написали на папері і потім реалізували його повністю на полі бою, то я здивуюсь. В мене є от внутрішнє відчуття, що немає не такого плану. І тому так чи інакше, але з'являються кризисні, складні е, ситуації. І в таких ситуаціях. Люди або проявляють себе, або не проявляють себе. І ось коли вони проявляються, є подвиг та героїзм. Коли вони рятують когось поруч, коли вони там змінюють обстановку, коли один боєць просто отримує, залишається один, от просто всі поруч з ним загиблі і поранені. Він єдиний, хто залишився, хто може тримати зброю в руках. Ми по стріму бачимо, що до нього просувається група з 10 людей. Повідомляємо йому про це. Говоримо, що треба буде відтягуватись, і тому треба спочатку, там, мабуть, рад, поранених. Все, що він робить? Він організовує, щоб поранені відтягнулися, а сам по рації нам передає. Та і талахі я їх розмотаю. І він утримує повністю цю групу. Вони, він там двох з них вбиває, там ще когось поранив, і вони відступили. Один. Це ж подвиг. Феноменальний. На останок, про що мріє Максим Жорин? Нема мрії. В мене, от, я часто чомусь ну, не прямо часто, але інколи питають, про що ти мрієш. Та не про що я не мрію? Зараз не, не час мріяти. Е, мріяти про перемогу ну це дивно. На неї треба працювати, а не мріяти. Е, мріяти про якісь цивільні там штуки е, це не на часі. Тому як закінчиться війна, Максим Жорі почне мріяти. Ось так. Дуже вам дякую за інтерв'ю і за те, що ви захищаєте Україну. Дякую, дякую вам. Дякую.